Якість води у кранах через паводок не має погіршитися. Наразі вода відповідає санітарним нормам. А очисні споруди працюють без збоїв. Про це повідомили у комунальному підприємстві «Дніпроводоканал». Фахівці запевняють, причин для хвилювання нині немає. Вода проходить всі необхідні обстеження. Внаслідок масштабної повені та підвищення рівня води у річці Дніпро спостерігається незначне погіршення якісних показників дніпровської води за каламутністю та забарвленістю. Але ситуація не є критичною. Якість водопровідної води контролюється цілодобово. На виході зі станції та в мережах вона відповідає всім санітарним вимогам.